Та особо такого в нас не було, хоча такі випадки, ну, загалом зараз трапляється багато, оновлення ікон, нароточіння ікон. Це мені повідомила прихожанка, яка постійно ходить в церкву, ще в четвер вона телефонувала декілька раз. Мене, правда, не було вдома, а на зв'язку я не був. Що вони, здається, в середу вона почала оновлятися з обіда, просвітлятися. Я був вчора там, то вона, ну, то я фотографію скинув, скільки можна зробити. А так реально, як це ще не надруковано. Хоча іконіці, як вони кажуть, вже 200 років буде. Це ікона не сучасна. Вони мені розказали так, що вона невісткою прийшла в ту хату молодою, вже та ікона була в свекрухи. А свекрухи передала баба. І із того, що я знаю, от у нас такі ікони є, це ікони якогось там періоду польського, напевно. Вона надрукована на бумазі, але не так надрукована, як зараз. А така цупка бумага, і ця бумага якби в той час, мабуть, наклеювалась на фанеру доску. Така тоненька фанера. Та фанера зараз, вона шашелями така поїдена, та бумага від тієї фанери вже так от відійшла, відклеїлася. Ікона така пошарпана стояла, там, хутко кажуть, діти побили якось, було, грали в футбол. Скло вона без скла, ну, як би сказати. Але так це ікона, ну, не 200-300 років. Я думаю, що це десь періоду з духовної точки зору. Такі випадків є багато. Духовні отці, священники наголошують, що особливо, та знаєте, чудо з духовної точки зору, найбільше чудо – це змінення душі людини, свідомості людини. Це коли людина із грішника стає праведником, із людини, яка не знає, куди йти, знаходить шлях у своєму житті. Це є найбільшим чудом в духовному смислі і сенсі. Всі останні чудеса, які трапляються з якимись речами, іконами, з якимись дійствами, вони Богом послані для того, щоб завершити основне чудо – змінення самої людини. Тому, коли трапляються чудеса ті чи інші, це знову і знову нам нагадування про те, що ми повинні мінятися. Що Бог навколо нас може змінити все. Змінити закони природи, змінити, ну, звершити ці чудеса. Але Бог не може самостійно лише своєю волею змінити нас самих. Тому що людина – особистість, вільна Богом створена. І людина сама має усвідомити потребу змінюватися до кращого, ставати віруючим, порядним, нормальним, моральним. І тому Бог навколо нас звершує ці чудеса, щоб знову і знову нас спонукати самим мінятися. В цьому суті, якби, чудес, які навколо нас є. І знову ж я повторюсь, їх насправді є дуже багато, просто ми не завжди їх помічаємо, бо приходимо оправдання тим чи іншим якимось дійством законної природи, чи навпаки якихось іншим речам. Але я ж кажу, тому як це оцінити це дійство, от я їздив, і мене люди питають. Отак його і оцінювати. Бог являє милість свою людям. Ну, мені зразу хочеться провести паралелі, бо я там в заміці написав. Собіщини – це велике. Православної громади не дуже багато, тобто угорська людей. Ну, офіційно там 70-20 дворів православних. І ось уже останні роки вони сподобались будувати церкву. Оце би бабульки, баба Надя в тому числі, вони вже давно хотіли, ходили, кредували, просили, якби. Але треба, щоб було пройшов час, щоб ця ідея зізріла і вона коснулася сердець багатьох людей. Ось останніх років ми вже бачимо єдність Собіщин,
стремлінні і бажання збудувати цю церкву. І ось останні замітки, які ми по селам поміщали і в соціальних соцмережах, і люди їздять по селах, це заклик до людей, люди, поможіть нам збудувати цю святині. Нас не багато, але ми хочемо. Храм справді дуже красивий, гарний, архітектура. І от, для мене це особливо болюче для тих людей, тому що ми щодня там збираємося, вирішуємо ці питання, буквально і вчора я був, і сьогодні, і позавчора, по будівництву храму. Я це думаю, що можливо це Бог і являє в тому числі раді цього, щоб нам знову сказати, що ну, є речі святі, на які треба звертати увагу, на які треба знаходити час і кошти, щоб їх робити.